забути про час і поринути в атмосферу старовини. Це вирішили зробити герої дитячої програми «Класна екскурсія» нашого телеканалу. Зйомки чергового сюжету відбувалися у музеї сумського колекціонера Сергія Гуцана. Головні герої – школярі, для яких старовинні речі виявилися предметами з нереального світу. Як це було, дивіться далі. Это раньше были такие, как сахар, чтобы сахар насыпать. Соль, так, перец, сольные. Во красиво живем, да? Сбережения там сольные. Вот это для перца. Перц. Это для... Как мир уже продвинулся. Уже для перца, чернильницы для перца. Это чернильницы. Сюда наливались чернила. Екскурсія по музею Сергія Гуцана перетворилася для школярів на гру «Вгадай, що це?». Світ настільки швидко змінюється, говорить колекціонер, що хочеться розповісти нащадкам про речі, які вже стали історією. Це патефон. Зараз ми з вами будемо присутствувати при чуді. Він у нас заіграє. Сергій Гуцан кілька років збирав свою колекцію і тепер відкриває двері відвідувачам. Давно вивчає старовинні речі і знає багато про історію кожної з них. Вот это Київська Русь, видно, що воно коване. А вот это Первая мировая война, уже сварена. Тобто між ними 900 років і нічого не помінялось в людських думках. А тепер четвером беремо цю кольчугу. Клас. Тяжелая? А як же в ній воювати? Це була дуже тяжова та сильна бронирована кольчуга. Вона використовувалася для того, щоб не пошкодити своє тіло на війні. Серед своїх найцікавіших захоплень Сергій Гуцан називає фотографію та археологію. Я все время мечтал попасть в археологическую экспедицию и даже мечтал быть археологом, там, но это, наверное, поздно понял. То есть все-таки я стал совсем другой профессией заниматься. Поэтому как, это мечта не сбывшаяся. Почему я и люблю с детворой заниматься, вот рассказывать там, потому что мне кажется, что услышав в детстве об этом, они, возможно, будет выбор свой, вот, определяться с профессией правильно поймут. То есть, у меня не было того человека, кто мне в детстве бы это все посеял. То есть я уже потом своим умом доходил, а у них удача. Всі експонати музею можна не лише роздивлятися зблизька, а й тримати у руках. Герої програми «Класна екскурсія» обнишпорили всі куточки і готові розповісти глядачам про свої знахідки. Приєднуйтесь до нас! Це буде «Класна екскурсія»! Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.